Вітаю! Я Вікторія Клименко і це програма «Будьте здорові». Ми працюємо заради вашого здоров'я. Перший симптом застуди – це коли починаєш себе жаліти. Тож сьогодні ми поговоримо про гострі респіраторні захворювання. Пропоную нашим глядачам долучатися до прямого ефіру за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Гострі респіраторні захворювання, або скорочено їх називають ГРЗ. Це група захворювань дихальних шляхів, схожих за своїми симптомами і методами лікування, незалежно від причини їх виникнення. Збудниками інфекції у випадку ГРЗ можуть бути як бактерії, стрептококи, стафілококи, пневмококи, так і віруси, респіраторно-синцитіальні, аденовіруси, віруси грипу і парагрипу, коклюш, або мікоплазми. У деяких випадках джерело інфекції не вдається встановити. А наш гість сьогодні – Анастасія Бикова-Шелевицька, педіатр. Вітаємо вас, пані Анастасія, в нашій студії. От в медичних картках іноді пишуть ГРЗ, а іноді ГРВЗ, не роблячи додаткових аналізів. Яка взагалі різниця між ними і чи можна поставити такий діагноз без додаткового обстеження? Ну, фактично, гострі респіраторні захворювання, да, як йшлося в сюжеті раніше, це можуть бути і захворювання, які викликані не тільки вірусами, так? Вони можуть бути викликані і бактеріями в тому числі. А ось саме гострі респіраторні вірусні інфекції, так, ГРВІ, ось, це ті інфекції, які викликані саме вірусами. Чи можливо поставити такий діагноз, не провівши якісь додаткові обстеження, так, не визначивши якогось там збудника конкретного? В принципі, можливо, тому що ми за набором певних клінічних симптомів, тобто проявів, ну, різних, ми можемо думати і говорити про те, що це вірусна інфекція, чи все ж таки якоїсь іншої інфекції природа. Ось те, що стосується гострих респіраторних інфекцій, да, ми говоримо про те, що в нас респіраторний тракт, тобто дихальна система задіяна. І тут, відповідно, теж нам стає зрозуміло, що, скоріш за все, так, симптоми будуть з боку цієї респіраторної системи. Звичайно, можливі ще якісь інші прояви, але, ну, це такий обов'язковий компонент. А які симптоми схожі, які різняться? Між гострою респіраторною вірусною інфекцією так. І дивіться, вірусних інфекцій, так, які викликають оці ГРВІ, їх близько, ну, 300 видів. Ось, тому якось обговорити кожен симптом в нас, в принципі, зараз не вийде. Ось, але, ну, лікарю, в принципі, може бути зрозуміло, так, про що йде мова. Ось, але в пересічних картках, дійсно, на прийомі в лікаря іноді, ну, можуть допускатись такі моменти, так, що насправді лікар підозрює, що це саме вірусна інфекція, так, але написав діагноз, що це респіраторна без слова вірусне, тобто не ГРВІ, так, а ГРІ. Ось таке теж можливо, але тут ми не виключаємо, що це може бути також вірусна інфекція. А чому так відбувається? Чому лікар все ж таки не перевіряє, вірусна це інфекція чи звичайна? Тому що найчастіше нам не потрібна якась додаткова діагностика, тому що це займає час, це займає гроші, якщо лікар бачить, що скоріш за все, це вірусна інфекція, то нам не потрібні додаткові якісь обстеження. А які взагалі обстеження потрібно проводити, щоб визначити, яка це інфекція чи звичайне захворювання? Ну, залежить від, дивіться, будь-яке застудне захворювання, як ми його звикли називати, так, це ще один синонім цих моментів, так, гострих респіраторних захворювань, так. Воно має якогось певного збудника, так? І, ну, по-різному можна його якби визначати. Існують, наприклад, експрес-тести, да? Які допоможуть визначити, який саме збудник. Але, ну, в рутинній практиці це просто може бути недоцільно. У нас є телефонний дзвоник до студії. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрый день, студия. Мне бы хотелось спросить у гостей вашей студии, какова степень вообще подготовки лабораторий, которые определяют штаммы вирусов и так далее. Ведь не секрет, что во многих местах уже не хватает лаборантов, и степень подготовки их как таковая уже на должном уровне не происходит. Да даже самих реактивов много. Уже вот такой вот упадок. Понимаете, вот наша лаборатория здесь, вот в Харьковской области, и простой грипп, а не говоря уже о коронавирусе, понимаете, где очень
И нет, уезжаешь. Вот эти остались пожилые где-то в некоторых местах лаборанта, которые, ну, смирились с этим. А молодежь, которая может это делать, уже давным-давно уехала в теплые места. И даже пользуется успехом. Допустим, как в Польше наша медицина стала пользоваться. И вообще, что-нибудь может делаться у нас в стране для того, чтобы, ну, хотя бы вернуться к тому, что было до революции? Дякуємо вам за питання. Зараз ви почуєте відповідь. Щодо лабораторій. Чи готові вони визначати? Щодо лабораторії мені важко відповісти на це запитання, тому що я не є експертом в сфері, яка займається саме організацією лабораторного обстеження, так, але якщо потрібно провести якісь необхідні дослідження, вони проводяться. Щодо того, що в нас якийсь стався різкий занепад, так, дійсно, проблеми є, проблеми існують. Ось, але говорити про те, що стало тригером події якоїсь давнини, так, тут не можна абсолютно. Дякуємо. Цього року дуже тепла зима. Скажіть, як це вплинуло на ГРЗ? Чи правда, що через це збільшилась кількість хворих? Так, дійсно, тепла, такі комфортні умови, вони можуть бути комфортними не тільки для людей, от, а і для респіраторних захворювань. Так, вони дійсно певний вплив є, але не можна говорити про те, що він, знаєте, такий вирішальний і абсолютний. Тобто, якби зима в нас була холодна, все одно б вірусні інфекції були. Хто частіше хворіє гострими респіраторними захворюваннями? Ви маєте на увазі вікові групи? Так. Так. Респіраторними захворюваннями хворіють, в принципі, часто і дорослі, і діти. Звичайно, діти хворіють частіше. Чому? Тому що їхня імунна система дуже часто знайомиться з новими якимись вірусами. Так, якщо наша імунна система з вами вже знає, що робити, так? І дуже часто, наприклад, зустрівшись з якимось вірусом, імунна система швидко розуміє, як діяти, так, і ми можемо навіть не відчути якісь прояви. То, що стосується діток, то вони дуже часто зустрічаються з вірусами вперше. І кожен раз вперше все ж таки якісь прояви, але є. Залежно, звичайно, від вірусу, який викликає захворювання, залежно від того, в якої саме дитини захворювання. Тобто багато різних факторів, вони так один на одного впливають. Ось, але, звичайно, чому частіше діти хворіють? Так, не тому, що в них, як ми звикли говорити, там і думати, типу, ослаблений імунітет. Просто їх специфічний імунітет. Специфічний – це коли імунна система знає, як відповідати на якийсь конкретний агент. От їх цей специфічний імунітет, да, до якогось вірусу певного, він ще негарно навчений, він ще не знає, що робити, да, і через це дитина частіше хворіє. Особливо часто ми можемо спостерігати хвороби в діток, які починають ходити в колективи. В дитячий садочок, так, в школу, вони там одне одного заражають. Скажіть, як не допустити зараження своєї дитини, як вберегти? Не пускати в садочок взагалі? Ні, це, звичайно, не варіант. Перше, що основне правило, так, яке я завжди раджу батькам, треба бути готовим, треба видихнути і заспокоїтись. Да, дійсно, дитина, коли вона тільки приходить в дитячий колектив, вона буде хворіти більше, ніж зазвичай, звичайно. І це не повинно дуже сильно бентежити. Так, звичайно, дуже важко переживати кожне захворювання, навіть досить легке. Ось, але варто розуміти, що якщо дитина, кожне її захворювання, воно закінчується, ну, на рівні цього ж вірусного захворювання, так, як ми звикли говорити, так, і не завершується там пневмонією, чи бронхітом, тобто чи без ускладнень. Да, тобто без ускладнень. А це можна говорити про те, що все добре. І людина, дитина, вона, в принципі, яка починає відвідувати дитячий колектив, може хворіти навіть, ну, близько 10 разів на рік, і це нормально. За умови, якщо ці хвороби не супроводжуються якимись ускладненнями. Тобто не панікувати і дитину, так, в садок все ж таки відпускати. Ситуація з захворюваннями на грип в Україні перевищено і під поріг грипу. Перш за все, скажіть, грип є представником групи гострих респіраторних вірусних інфекцій? Чи ці поняття потрібно розрізняти? Все ж таки ми грип виділяємо в окрему групу. Чому? Тому що грип, він є більш небезпечним, ніж ось ця група, велика група інших захворювань. Тому ми грип все ж таки виділяємо, да? Хоча він фактично, ну, теж є вірусом. Так? Він теж є вірусом і також впливає на респіраторну, на дихальну систему. А чим саме відрізняються симптоми грипу та ГРВІ і як зрозуміти по самопочутті, що в тебе саме грип, а не гостра респіраторна вірусна інфекція? Грип, по-перше, він характеризується дуже гострим початком. Фактично, кожного разу, якщо ви захворіли на грип, ви можете сказати, ага, там
в день о 15-й чи якійсь іншій годині там піднялась температура, стало погано. Тобто зазвичай грип починається все ж таки з високої температури. На відміну від вірусних цих звичайних інфекцій, вони плавно досить перебігають. Що це означає? Спочатку там нежить, наприклад, з'явився, потім горло почало боліти, потім на наступний день температура підвищилась. Тобто симптоми з'являються так, поступово? Так, поступово. При грипі досить різка поява симптомів, і при цьому ж ці симптоми, вони є такими досить неприємними. Температура зазвичай висока, тобто це вище 38 градусів. Тобто вона одразу висока? Так, фактично одразу вона стає високою. Ну, можливо, іноді, але це досить нечасто. Так, звичайно, залежить також і від самого виду грипу, тому що вони теж є різних видів. Ось, але найчастіше це все ж таки спочатку висока температура. Температура, яка погано збивається. Температура, яка супроводжується головним болем, або навіть коли вже температуру ви знизили, все одно супроводжується головним болем захворювання. При вірусних інфекціях таке теж буває, але не так часто. І не завжди. Ще один характерний симптом для грипу – це біль м'язих. От хворі часто можуть відмічати, що от так прям боліло, ломота така, і біль. І дуже часто батьки звертаються з симптомом, що діти там кажуть, що ніжки болять чи ручки болять. Вони ще не можуть якось конкретно характеризувати, що там в мене болять м'язи. Так, і вони відчувають от цю локалізацію болю в кінцівках, наприклад, і так їх і озвучують. Тому от біль м'язих це теж один з найбільш характерних симптомів. При грипі не дуже такі виражені оці респіраторні прояви типу нежиті зазвичай. Вона може бути, але вона зазвичай з'являється трошечки пізніше, вже після цієї високої температури. А от саме висока температура, чи слід її самостійно збивати вдома, наприклад, у дитини, чи одразу їхати до лікарні, чи викликати швидку? Звичайно, якщо ви запідозрили, що в дитини грип, залежить перше від її віку. Друге, обов'язково показати лікарю дитину, обов'язково в такому випадку. Але, звичайно, тривожність залежить від стану дитини. Якщо в дитини висока температура, вона погано збивається, в дитини кашель, їй важко дихати, наприклад, чи вона стала якась зовсім в'яла, тоді чи вона скаржиться, якщо вже старша дитина, на біль в грудях, наприклад, чи з'явилися якісь висипання по тілу, якісь по типу, симптомів, які реально лякають, то це варіант, коли потрібно терміново звертатися за допомогою. Так? Якщо це висока температура, але вона достатньо легко знімається жирознижувальними препаратами, використовувати дітям можна тільки два жирознижувальних препарати – це парацетамол, і це ібупрофен. Далі вже відповідно торгові назви, тобто різних виробників ви можете використовувати. Але жоден інший препарат дітям не можна використовувати. Ні аспірин, ні анальгін, нічого не можна збивати температуру ні в якому разі. А яку температуру слід збивати, яку краще ще не чіпати? При збиванні температури ми в основному орієнтуємось на самопочуття, тобто ми не лікуємо температури. Температура – це прояв. Звичайно, якщо температура 37, напевно і самопочуття тут буде відповідне, і збивати не треба. Але якщо, наприклад, температура 37,5, 37,6, але ви вже відчуваєте, що, якщо це доросла людина, що вам погано, що вас знобить, що сильно болить голова, наприклад, що температура росте, або так само в дитини, ви бачите, що їй вже стає погано, що температура збільшується, нам не треба сидіти з годинником і чекати, що зараз виросте температура до 38,5, і тоді ми зіб'ємо. Ні, ми можемо раніше збивати. Але якщо дитина при цьому себе нормально почуває, наприклад, в неї температура 38,5, але вона грається, вона активна, вона їсть, то ми можемо таку температуру навіть і не збивати. Тобто основне, на що ми орієнтуємося, це на самопочуття дитини. Але, звичайно, що безкрайно, що якщо там температура 40 і раптом дитина активна, хоча навряд чи, то жирознижувальний препарат вже варто отримати. Все ж таки краще застосовувати. В Україні продовжують закривати школи на карантин. Скажіть, це дієвий взагалі метод боротьби з такою хворобою? В принципі, дієвий, але тут який є момент такий підступний, що починають закривати школи на карантин тоді, коли вже якась велика частина дітей захворіла. Тобто, в принципі, ми захистимо таким чином дітей, які ще не захворіли, але велика частина дітей вже захворіли. В цьому є прикрість. Але, звичайно, цей метод дієвий через що? Через те, що ми обмежуємо контакти між собою дітей. Але якщо при цьому діти на карантині, вони не гуляють на вулиці, наприклад, а вони постійно
проводять час в торгових комплексах, так, там, де велике скупчення людей, то, звичайно, ми тут, ну, не доб'ємося, скажімо так, таким чином успіху. Тобто тут, да, тут важливий метод взагалі профілактики – це не перебувати в людних місцях. Це стосується і грипу, і респіраторних інфекцій. Ще от по профілактиці, що варто додати, що, наприклад, для респіраторних інфекцій, ну, немає якоїсь специфічної профілактики. Потрібно мити руки, потрібно не торкатись обличчя, потрібно прикриватись, коли кашляєте, прикриватись не долонею, а в лікоть отакось. Тому що, якщо ми їдемо, наприклад, десь в метро, то ми потім як тримаємось за поручень? Ми тримаємось інфекції, рукою. Інфекції розповсюджуємо. Так, і розповсюджуємо, власне, інфекції. Ось, це важливо. Провітрювати приміщення, особливо в дитячих колективах, тому що в дитячих садочках наших дуже часто там температура, діти бігають голі, там температура 36, там температура 26-27 градуси, і в такій температурі дійсно дуже комфортно вірусам, дітям не комфортно. Важливо, щоб провітрювалось постійно приміщення. Дякуємо вам, пані Анастасія. Нагадую нашим глядачам, що це програма «Будьте здорові», і ми у прямому ефірі. Зустрінемося одразу після коротенької реклами. Не перемикайте. Вітаю! Це програма «Будьте здорові» і ми працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про гострі респіраторні захворювання з нашою гостею Анастасією Биковою-Шелевицькою, педіатром. Всім глядачам пропоную долучатися до нашого ефіру. І якщо у вас є питання, що стосується нашої теми, телефонуйте нам у студію за номером 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Наскільки мені відомо, лише в місті Києві та в Харківській області нині зберігається неепідемічний рівень активності захворювань на грип та ГРВІ. Як можна прогнозувати подальший розвиток подій, зокрема в Україні? Зазвичай до кінця лютого, початок березня, так, березень, рівень захворюваності на ці захворювання все ж таки зберігається високим. Звичайно, після цих профілактичних заходів, так, закриття шкіл на, ну, як ми звикли його називати, карантин, так, звичайно, вже не така висока буде захворюваність. Ось. Але говорити про те, що можна говорити якісь конкретні цифри, дати, коли завершиться захворювання, так, такого не може бути. Дійсно, на спад може вже йти там кінець березня, початок навіть березня, ну, але потрібно дивитись. Тобто ще трошки потрібно зачекати. Читала таку інформацію, що нині зменшується кількість педіатрів. Як це вплине на хвороби дітей та взагалі захворювання з населення? Чи будуть справлятися інші лікарі з такими викликами? Чесно кажучи, я думаю, що тут мова йде про те, що збільшується кількість сімейних лікарів, але сімейні лікарі, вони також компетентні в хворобах дитячого віку. Тому все нормально, поки в нас немає проблем з кількістю лікарів. Тобто, ну, вистачає. Є певні, так, проблеми, ось, але якихось критичних рівнів, так, коли треба бити тривогу і коли всім не вистачить лікаря, ні, такої проблеми немає. Я вас почула. Перед ефіром ми анонсували нашу тему на сторінці у Facebook. Так вона виглядає, ви можете долучатися, там ви можете ставити свої питання, ми на цікаві будемо відповідати під час програми. Пані Марія пише, скажіть, будь ласка, чи клінічні прояви, симптоми захворювання на грип залежать від віку дитини і попередніх контактів його організму з вірусом. Якщо так, то як і в якому віці він проявляється? Які, можливо, зміни відбуваються у цих симптомах з віком? Ну, часткова залежність все ж таки є. В дітей, наприклад, раннього віку, так, до року, грип може перебігати без такої вираженої інтоксикації. Тобто дитина, в принципі, вона не буде така дуже сильно в'яла, квола, да, але при цьому в неї буде грип, і ризик отримати якісь ускладнення все ж таки є так само, навіть вище. От, в дітей в раннього віку досить серйозні ризики щодо ускладнень, щодо приєднання бактеріальної інфекції, щодо розвитку вірусних ускладнень. Тобто ця діти взагалі, в принципі, до 5 років – це одна з груп ризику. Тобто для них це захворювання може бути найнебезпечніше. Скажіть, а щодо щеплення? В цьому році багато дітей взагалі отримали щеплення і чи допомогло воно?
Так, щеплення – це фактично єдиний захист, специфічний від грипу. В цьому році в Україні були на ринку представлені вакцини, які містили в собі або 4 компоненти, так або 3 компоненти. Компоненти – це види фактично вірусу грипу, от від яких буде захищати. Щеплення від грипу є ефективним, але порівняно з, наприклад, іншими щепленнями, які ми робимо, там від кору, краснухи, там, чи від дифтерії, відсоток захисту не такий сильний. Так? Тобто вірогідність того, що людина захворіє, вона залишається. Але найчастіше все ж таки щеплені діти, щеплені дорослі, якщо вони вже захворіли, то вони переносять грип в досить легких проявах. Тобто хоча б так, але вона допомагає. Ні, ну, не можу сказати, що хоча б так. Так, відсоток захисту від 40 до 60%. Тобто це не 90%, так, але ж 60-40%, що ви не захворієте, є. Я, наприклад, щеплена від грипу, я щодня контактую з хворими на грип дітьми, так, ми підтверджуємо грип експрес-тестами. Є такі експрес-тести, які виконуються протягом 10 хвилин, ми можемо дізнатися, чи це до теми про лабораторії, і ми можемо дізнатися, чи грип це, чи не грип. Так, і все нормально, поки не захворіла. Це так, випадок з практики. Нас запитує глядачка, молода мама. Як відрізнити коклюш від ГРЗ чи бронхіту? В коклюша є характерні симптоми. Там такий сухий, наподоподібний кашель. Він може закінчуватись таким відчуттям нехватки дихання. Цей кашель дуже характерний вночі. Кашель посилюється в приміщенні, на вулиці буде легше. Звичайно, залежить від віку дитини. Тому що отут в різних вікових групах прояви можуть досить сильно відрізнятись. Але запідозрити кашлюк чи бронхіт, чи там пневмонію, наприклад, досить просто, поспілкуватись з вашим лікарем, так дитину може оглянути, послухати і зрозуміти, чи потрібно проводити якісь додаткові обстеження. Гострі респіраторні захворювання – дуже обширна тема. І у нас є коротеньке відео з цікавими фактами. Пропоную його переглянути. Увага на екран. Найкраща вакцина від грипу для грудного немовляти – це молоко його ж матері. Якщо жінка захворіла на грип, дитину не можна відлучати від грудей. Антитіла з материнського молока передаються дитині під час годування, а малюк ніколи не заразиться грипом від матері. І ще один цікавий факт про грип. Виявляється, таблетки від температури допомагають йому поширюватися по організму. Адже нормальна або невелика температура тіла – це рай для вірусу. От якщо, скажімо, при риніті можливе застосування якихось крапель, що пом'якшують набряк, то при фарингіті і ларингіті, які пов'язані уже із запаленням слизової глотки і гортані, цього, певне, буде замало? Як взагалі, що додати, щоб вилікуватись? Взагалі, ті стани, які ви називаєте, так, якщо вони в зв'язці з вірусною інфекцією, так, то це, в принципі, все самоминаючі симптоми. Нам що важливо? Нам важливо покращити життя людині, яка хворіє. Залежно, звичайно, від локалізації, скажімо так, можуть там різні способи бути. Ми можемо використовувати, наприклад, льодяники для пом'якшення болю в горлі, так, спреї. Але важливо розуміти, що на ринку фармацевтичному дуже багато засобів. У нас є засоби і від болю в горлі, і від кашлю, і від і по телевізору рекламуються засоби, які, в принципі, часто навіть не можна використовувати, наприклад. Тому що важливо? Важливо використовувати тільки ті засоби, які призначив лікар, так? Якщо захворювання, особливо те, що стосується дітей, верхніх дихальних шляхів, то ніякі сиропи дитині не потрібні, так? Хіба в якихось виключених випадках, але в основному не потрібні все ж таки. Можна використовувати ті самі спреї-людяники, так, але теж важливо. Дуже модні в нас використання якихось препаратів на травах, да, наприклад. Натуральненьке таке ось, але насправді дуже часто на ці самі засоби бувають алергічні реакції, особливо у дітей. Тому тут треба бути дуже обережним, і саме ці моменти, препарати на травах, можуть бути більш небезпечними, ніж вам здається. До речі, часто буває так, що у дитини з'являється, наприклад, просто кашель, і батьки вже починають його самостійно лікувати. Так
взагалі потрібно робити, чи краще все ж таки йти до лікаря, визначати, чому з'явився цей кашель, і потім лікувати? Найкраще лікування кашлю – це прохолодне повітря вдома, 18-22 градусі, це достатня вологість повітря, це 50-60%, це прогулянки на свіжому повітрі. Ось це реально найкраще лікування кашлю, яке ви можете робити самостійно. Далі ви йдете до лікаря для чого? Для того, щоб зрозуміти, чи немає там якогось ускладнення, наприклад, пневмонії чи того самого бронхіту. Але навіть при бронхіті, якщо немає спазму бронхів, так, то лікування може бути ось таке саме. Провітрювати приміщення, щоб була достатня вологість, і гуляти на вулиці. І це нормально, цього не варто лякатись. І ще пити достатньо рідини. Тобто от рідина, чиста вода – це чудовий засіб, щоб розріджувати слиз в організмі людини. Кажуть, треба пити саме теплі напої. Це так, чи будь-яка вода, наприклад, підійде? Ні, це насправді не принципово. Тут залежить від вашого комфорту. Тобто, якщо вам комфортно тепліші напої пити, не радила би пити гарячі навпаки напої. От, тому що коли ще й біль в горлі є, ще й гарячі напої, тобто це навпаки може сильно подразнювати. Те саме стосується, що, наприклад, там, чаю з лимоном. Якщо виражений біль в горлі, то чай з лимоном буде не дуже приємний. І він якби вам нічого не полікує. А яке взагалі ваше ставлення до лікування народними засобами? Там їсти цибулю, от, лимон, імбир, мед. Воно взагалі допомагає, чи це профілактика, скажімо так? Залежить від того, що саме ви робите. Якоїсь доведеної ефективності цих засобів немає, але деякі з них можуть бути реально небезпечними. Деякі з них можуть бути просто приємними, і чому б ні? Наприклад, чай з імбирем, якщо ви точно знаєте, що у вас, у дорослої людини, там вже немає ніяких алергічних реакцій на імбир, так, і ви там не їсте його кілограм. Ну то чому б і ні? Так само з чаєм з лимоном. Але якщо це викликає дискомфорт, якщо ви мучитесь самі, ви мучите дитину і думаєте, що помучиться і одужає, то це неправильний підхід насправді. А от які саме можуть методи бути небезпечними, ви сказали? Небезпечними можуть бути якісь відвари трав, про яких ми, наприклад, мало що знаємо, особливо якісь зібрані польові трави, на них дуже часто може бути алергічна реакція. Можуть бути небезпечні народні методи, типу там вигрівання, тому що часто взагалі не розраховують як мінімум з температурою, так, як максимум дитину просто перегрівають і загальний перегрів організму. А от, наприклад, я знаю, навіть мене в дитинстві так лікували, дихати над картоплею, гірчичники, парити ноги. В яких випадках це можна робити, в яких краще не слід? Дихати над картоплею не слід ніколи, тому що це один з факторів, який може призвести до опіку реально. Навіть не тоді, коли дитина там переверне цю каструлю, а навіть просто паровий опік. Тому цього робити не варто, це не ефективно, це небезпечно. Щодо гірчичників, в принципі, та сама історія. Можна отримати опік, якогось лікування ви від цього не отримуєте. Навпаки, тобто дійсно може бути у відповідь на це таке розігрівання, в принципі, самі гірчичники може бути серйозна алергічна реакція. А які сучасні методи лікування ГРЗ ви порекомендували би? І взагалі, краще це робити в лікарні чи можна лікуватися вдома? Найсучасніші методи лікування ГРЗ – це прохолодне повітря, прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання приміщення і пити достатньо рідини. Звичайно, лікування залежить, додаткові методи якісь лікування, так, вони залежать від стану людини. Іноді необхідна госпіталізація, так, але це нечасті випадки, ну, залежно від чого. Так, якщо це грип, то досить часто госпіталізація потрібна насправді. Так, якщо це звичайні ці респіраторні інфекції, так, то, в принципі, зазвичай людина одужує сама, одужує досить швидко, там, за тиждень, так, і ще якісь залишкові прояви можуть зберігатись протягом 2 і навіть 3 тижнів може бути таке незначне рідке покашлювання. Ось. Тому, ну, приймає рішення однозначно лікар, якщо ви відчуваєте, що щось іде вже не так. Так? І звертайтесь до лікаря одразу, коли вам здається, що щось не так, так? Але не тоді, коли вже зовсім погано. Дякую. У нас є телефонний дзвінок до студії. Добрий вечір, слухаємо вас. Вітаю вас. Немає вже телефонного дзвінка. Знаю, коли людина вилікувалась після хвороби, їй кажуть не займатися деякий час спортом, все ж таки трішки поберегти себе. Чому так? І чи це дійсно дієвий спосіб? Чи можна, наприклад, одразу ж бігти до спортзалу та повертати свою форму?
Звичайно, все залежить від самопочуття. Якщо ви себе дуже добре почуваєте, якщо у вас взагалі немає ніяких проблем, ви готові бігти до спортзалу, і ви не відчуваєте при цьому дискомфорт, ви швиденько одужали і все у вас окей, то чому б і ні? Але просто дуже часто після вірусних інфекцій, а особливо після грипу, ще можуть зберігатися якісь такі залишкові прояви, якесь таке загальне нездужання. Тобто тут єдиний вихід – це орієнтуватись на власне самопочуття. Можна йти до спортзалу, але не робити, можливо, такі сильні навантаження, як робили ви там до того. Якщо ви відчуваєте, що вам важко, якщо ви відчуваєте, що все окей, я вже одужав і все можу, і це реально так є, так ви були ще, наприклад, в консультації в лікаря, ви разом вирішили, що все вже добре, то чому б ні? А от такі остаточні прояви, як, наприклад, кашель, який все ж таки ще зберігається, вони взагалі небезпечні для оточуючих? Чи якщо ви перехворіли, ви вже нікого нічим не заразите? Зазвичай вже ні. Якщо це другий, третій тиждень хвороби, то вже ніхто нікого не заражає в основному. Тобто, якщо навіть дитина вилікувалась і все ж продовжує кашляти, можна відпускати до садочка, до школи? Так. Тому що, знаєте, багато хтось, у тебе дитина хворіє, ти кажеш, що ні, вже перехворіла, вони все одно просять залишатися вдома. Так, так, це такий дуже серйозний тема для суперечок завжди. Ось, але витримувати там 2 тижні, тиждень, 3 тижні після хвороби не варто. Найбільш заразна людина, дитина, це в перші дні хвороби. А перші дні хвороби, зазвичай, вони все ж таки більш яскраві, і тут вже дитина залишається вдома. Дякую вам, пані Анастасія, за ваш час і за те, що були з нами. Нагадую, що сьогодні ми говорили про гострі респіраторні захворювання з нашою гостею Анастасією Биковою Шелевицькою, педіатром. Це програма «Будьте здорові» і я, її ведуча Вікторія Клименко. Зустрінемося вже завтра в прямому ефірі Чорноморської ТРК о цій же порі. Пам'ятайте, ми піклуємося про ваше здоров'я.